На вулиці Святковій 9 будинків. Руслан Грімов придбав тут дім 18 років тому. Каже, газу тут та на сусідній дорожній ніколи не було. У побуті використовує електроплиту та електричний чайник. Ми давно вже зверталися і, в принципі, це ні до чого не призвело. Тому що сам по собі проєкт, тоді нам була озвучена сума 5 мільйонів, це тільки підтягти сюди газ. Тому що газ тут знаходиться десь в 1,5 кілометрах від нас. Грубо кажучи, 1 кілометр – 400 метрів, основна труба йде. Туди потрібно було ставити розподільну станцію, яка знижує тиск, і потім вже на будинки розподіляти. Ну і це питання нікуди не рухалося, тому що тут невелика кількість споживачів була. Для обігріву будинку чоловік використовує твердопаливний котел. Хотів би замінити на газовий, тому що невигідно фінансово. Газовий котел удобні. Ми фактично платимо за удобство. От електрокотли і газові котли ми платимо за удобство. А тут ви трудозатрати. Нужно постійно його чистити, привозити. І по деньгам я вам скажу, що це дешевле не виходить. Многі думають, що твердотопливний котел – це не дешевле. У мене отоплення в місяць виходить где-то 12 тисяч, два котла. Тобто 6 тисяч гривень бере один котел. Вот тут, вот смотри. Так он, чтобы не разбился. О, видишь, я уже заложила. И вот это буду. И вот это я буду топить. Це Ніна Афанасьєвна, бабуся 76 років. Живе у Тернівці на вулиці Дорожній близько 15 років. З електричних приладів тільки чайник. В іншому користується пічним опаленням. На пічці ж і готує їжу. Пенсіонерка каже, без газу звикла. Та й не вірить вже, що прокладуть. Ніхто не буде приводити. Цей газ нам як вести, то аж за цей, як називається там, за чорна откуда. Отсюда не ведуть газ нам, тому що газ пішов туди, їхні всі є, вони всі там живуть, а ми? До Миколаївгазу жителі вказаних вулиць не зверталися, говорить начальниця управління зовнішніх комунікацій підприємства Еліна Луцкевич. Жителі негазифікованих вулиць, щоб газопровід провели, мають написати звернення до Миколаївгазу. Після чого спеціалісти підприємства перевірять технічні можливості проведення робіт. За кожною вулицею, районом або будинком є зарезервована потужність. Вона залежить від кількості газифікованих помешкань, а також від обладнання, яке там встановлено. Якщо технічна потужність, резервна технічна потужність дозволяє газифікувати даний об'єкт, то Миколаївгаз повідомляє про це особу, яка звертається. Вже після цього ми видаємо технічні умови, тобто це точка приєднання до існуючого вже діючого газопроводу, найближча точка приєднання, звідки можна підключитися до системи газопостачання. І після цього вже прораховуються проєктні роботи, монтажні роботи, скільки це буде коштувати вже в індивідуальному порядку. Світлана Кльосова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.